Друзі, всім привіт! Сьогодні буду відкривати ось таку посилочку. Це посилочка я замовила на пром. Там має бути дуже багато всього. Я не знаю, зараз подивимося, чи там сподіваюся, що все є. Бо якщо ви бачили моє попереднє відео, я там замовляла теж для племінника ігрушки. Прийшло не то. Але, бачите, я не перевірила на пошті. Тут я теж її забрала на пошті, але я її, бачите, не відкривала. Просто забрала і все. Ну, сподіваюся, що може це буде все добре. І тут все буде у нас. Будемо сподіватися, що тут все є. Просто там має дуже багато бути. Там мають бути такі пакетики. Я замовила для свого бісера, щоб запаковувати ці запаковувати посилочки, знаєте, свої браслетики, що я роблю з бісера, колечки, ну все, свій весь хендмейд запаковувати. Там в мене є, але я замовила тут переходнички, мені треба на американську розетку. Там має бути 2, 2, 1, 5 і один на нашу, 6 має бути і один такий великий перехідничок. Тут дуже зараз багато, але будемо перевіряти, бо я не знаю. Так, одні пакетики, другі, треті, четверті, такі о, два перехіднички на американську, китайську, не китайську, канадську. І американську ось такі перехіднички, два таких. Потім має бути два білих, два чорних такі перехіднички. Один я взяла звичайний наш перехідник. Потім я взяла такі батареєчки. Теж АА і ААА. Маленькі, великі. Hyundai, не знаю, подивилась, думаю, попробую, які ці батареєчки. І замовила ще ось такий теж адаптер. Тут, типа, адаптер, він тут 4, по-моєму, писали в одному, 4 в одному. Тут воно, типа, на різні розеточки, що дивиться, ще в якому чехлі, пачка, інструкція, ого. От такий адаптер. Бачите, тут можна включати і, по-моєму, і нашу, і це. А тут має бути от такий перехідничок. Так, закривається. Потім тут має бути такий перехідничок. Потім от тут має бути ще на теж це американська, канадська розетка. Щось трошки тяжко йде. Просто сильніше треба. І так, цей. І що тут є ще? Щось ще тут є. Чекайте, тут ще щось було. Чи так? Ще щось мало відкриватися. Ну, коротше, от такий перехідничок, що, типу, от вам добре, коли ви їдете, наприклад, ви десь подорожуєте, там різні розетки, у вас одна, у вас друга. А тут що-то має бути десь. Кажись, наша має бути. Чого вона не заходить? Що це не під нашу? А, сильніше треба. Во, бачите, під нашу. Якщо у вас, наприклад, наша, наш перехідничок. Хоп. Тут включається наш, а тут вам уже який є. Бачите, тут три види. Знаю, це канадський. Це, по-моєму, такий звичайний. Бачите, європейський, але трошки, по-моєму, менший. І оці такі великі. Це, я не знаю, це, по-моєму, китайський, чи якийсь. Ну, дуже такий, в принципі, непоганий такий перехідничок. Він коштує, по-моєму, $100. Цей по 10. Ці одні, один, по-моєму, чорні по 25, а ці біленькі по 50 гривень.
такі перехиднички. І от такі мішочки, знаєте, зверху за застіпкою, такі як тут, і просто різного розміру. Це щось за маленьке, я взяла 50 на 70. От кругом по 100 штук, це 50 на 70. А тут не, пишу, які вони тут. А ні, тут 70. 70 на 100. Тут не пише, який. Тут не пише, який. Отакі різні, щоб можна було запаковувати. Це для того, хто хтось продає якийсь там товар, чи теж оцю біжутерію, чи теж щось таке маленьке, запакувати дуже хороші мішочки. У мене є одні такі і, по-моєму, трошки більші. А я хотіла ще більше і трошки інакше. Замовила, думаю, різного розміру, щоб було. Ну і плюс ці перехиднички. Такі мені просто потрібні будуть скоро. І, ну, бачите, все, є. Тут прийшло все. Сподіваюся, що вони всі працюючі, всі хороші. Тому що вони всі хороші. Думаю, що всі хороші. Все, друзі, ось така була посилочка. Слава Богу, хоча б ця посилочка тут прийшла. Бачите, тут дійсно така, такий адаптер. Тут так пише. Все, як воно відкривається. А, бачите, воно десь має відкриватися ще ця палочка. Я тільки не знаю, ця палочка має якось відкриватися. Бачите, тут намальовано, що вона відкривається, але я не знаю, я потім попробую. От вона, бачите, різні. 1, 2, 3, 4. Типа, да, говорив, було написано, що це адаптер 4 в одному. Ви знаєте, непогано. І такое, як щось дійсно, як щось таке треба, їдеш десь, переїжджаєте, десь їдете, щоб не купляти під різні, щоб купляти там 10, а такі взяти один, такий собі такий середнього розміру, такий вага середня, але взяти різні тут собі є. Нас собі взяли такі адаптери і собі не паритись, вам треба. Хто подорожує, хто кудись їде, переїжджає, то ще щось, я думаю, це непогано. Так що, хорошо, що хоч ця посилочка, все нормально. Все, друзі, вам дякую за увагу. Якщо вам подобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до нової зустрічі!